відбулася інаугурація президента Реджепа Таїпа Ердогана. Він переміг спільного кандидата від опозиції Кемаля Кылычдароглу. Уперше у своїй історії республіка обрала главу держави у другому турі. Ердоган склав присягу у великому національному зібранні Туреччини. Анкара запросила на церемонію президентів, прем'єрів, міністрів, представників парламентів і міжнародних організацій. У ці хвилини триває урочиста вечеря із високопосадовцями у палаці Чанкая. І на зв'язку із нами моя колега, власна кореспондентка Укрінформу у Туреччині Ольга Будник. Ольго, одразу після вечері Ердоган має оголосити склад нового уряду. Маєш інформацію, чекати несподіванок? Ну і, власне, як відбувалася інаугурація? От зараз хочу трошки поправити, програма затримується, і зараз буквально виступив президент Ердоган і звернувся до нації, вечеря ще не почалася, і я так думаю, що і затримка з оголошенням уряду також відкладається. Це саме якраз оголошення уряду, це велика інтрига, президент оголосить новий склад, а перше засідання відбудеться вже на початку наступного тижня. І велика частина колишніх міністрів стали депутатами, тому очікується, що уряд матиме багато нових облич. Отож, очікуємо на ці новини. І про саму присягу. Сама присяга і інавгурація розділені. Присяга приймається в парламенті, і президент отримав мандат, тобто таку велику як картину про те, що він став президентом. Він, зокрема, виголосив такі слова, що захищатиме існування та незалежність держави, неподільність батьківщини, нації, дотримуватися Конституції. Що важливо, теж цікаво, що дотримуватися принципів та реформ, закладених сам Ататюрком раніше, і принципів Світської Республіки. Зараз от звернувся до нації, пообіцяв президент Ердоган 5 років ще активних і більш активних, і більш успішних. 5 років свого президентства – це економічне зростання на першому місці, подолання наслідків землетрусів, вирішення міграційного питання, відстоювання інтересів Туреччини та її народу на міжнародній арені. І слід зазначити, що на цій церемонії присутні були представники високі майже 80 країн світу, зокрема 21 глава держави, 13 прем'єр-міністрів, спікери парламентів, міністри закордонних справ, представники міжнародних організацій, зокрема НАТО, представляє генсек Єнс Столтенберг, також присутні керівники організації тюркських держав та організації ісламського співробітництва. І на відео під час промови було видно постійно Вселенського патріарха Варфоломія. Він також присутній був на церемонії. Студія. Ольго, дякую. Моя колега, власна кореспондентка Укрінформу у Туреччині Ольга Будник із Анкари, де сьогодні відбулася інаугурація Реджепа Ердогана на третій президентський термін. Трохи зсунулася уся церемонія, склад уряду він ще не оголосив, ми стежимо за тим. І щойно будуть новини, одразу ж і розкажемо.